Обшарпані стіни, темні коридори і розбиті сходинки. Більше всього цього не буде. У Дніпрі триває капітальний ремонт лікувальних закладів. Розпочали реновацію на початку червня. Усього поновити планують 9 лікарень. Кардинальні зміни будуть і всередині, і зовні. Так, у лікарнях утеплюють фасад, облаштовують та розширюють ганок, роблять пандуси під правильним нахилом та навіть з підігрівом проти ковзання в зимову пору, розширюють дверні отвори та роблять просторий хол. Також ремонтують санвузли, які будуть оснащені для людей з інвалідністю і матимуть тривожну кнопку, та обладнують відділення реєстратури нижче задля зручності. Окрім цього, всередині замінюють електричні мережі та встановлюють систему протипожежної безпеки з функцією оповіщення. Зазначимо, що закінчити реновацію планують у жовтні поточного року. Наразі вже виконано 80% робіт. Їх загальна вартість становить майже 100 мільйонів гривень.